Закохався, приїхав до Києва і втратив усе своє майно. Дівчина, якій довірився австралієць Стін Макдональд, його шукала. Так він стверджує. Тепер чоловік намагається знайти правду у суді. Подробиці цієї історії у нашому сюжеті. 10 років тому Тім приїхав до Києва, мріючи про кохання та сімейний затишок. Зі своєю обраницею познайомився через шлюбну агенцію. А зустрівшись із дівчиною в реальному житті, по-справжньому закохався. Наші стосунки успішно розвивалися, ми багато вихідних проводили разом. І зрештою я освічився їй у коханні. Пара заручилася і планувала подальше сімейне життя. Тім вирішив переїхати до коханої. Для цього продав свій будинок в Австралії, а вторговані гроші, а це понад 200 тисяч доларів, переказав нареченій на купівлю спільного житла в Києві та розкішний ремонт. Це були гроші конкретно на квартиру, гроші вкладені в нашу майбутню сім'ю, щоб ми могли бути разом під одним дахом. Тоді куплену квартиру жінка оформила на себе. І хоч укладати офіційний шлюб, наречена не квапилась. За словами Тіма, їхні взаємини були просто казковими. Безліч романтичних фото, спільні подорожі в різні куточки світу. Тім – моряк дальнього плавання і частенько не бував удома, але справно переказував коханій гроші. По-справжньому стосунки закінчилися через 6 років. Вона написала мені повідомлення. Я думав, напевно, через гроші. Вона вже не отримувала ту фінансову підтримку, на яку розраховувала. Пізніше я пропонував помиритися, щоб вирішити цю ситуацію, але під час розмови все стало зрозуміло. Її цікавили лише гроші. Чоловік зрозумів, його використали, а тому вирішив повернути втрачені гроші через суд. Зібрав докази, однак у першій інстанції справу програв. Я обурений, що суд не врахував те, що я втратив усі свої збереження і вклав їх в Київ. У цю дівчину, у ці стосунки я втратив усе. Сложність даного процесу заключається в тому, що Тім мало б знаходився на території України, і їх спільні відносини, вони були построєні на довірі і на тому, що їх устраює такий образ життя, що вона знаходиться тут в Україні, вона слідить за домом, за квартирою, яку вони купили. А он знаходиться і заробляє гроші, плаває по морям і океанам. Наразі Тім подав апеляцію і сподівається на чесність українського правосуддя. Діюче законодавство передбачає, що якщо муж і жена знаходились в громадянському браку, і имущество, которое было куплено в период этого брака за деньги одного из супругов, то это имущество принадлежит этому супругу. В данном случае есть прямые факты, которые свидетельствуют о том, что это имущество, которое Тим продал, это было его личное имущество, оно было приобретено им до отношений. Наразі судді оголосили перерву. Продовжити розгляд справи планують уже цього четверга. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал «Інтер».